У Харкові запустили поїзд кухню. Він обладнаний усім необхідним, щоб доїхати у найбільш віддалені міста України і кілька днів готувати там обіди для тих, хто цього найбільше потребує. У потязі є запас продуктів на декілька тисяч порцій. Його створили українські залізничники за допомогою фонду Говарда Баффета. Перший рейс до прифронтових територій Харкова та Ізюма зустрічала Світлана Шекера. Готуємо смажену картоплю, індичку з журавлиним соусом, квашену капусту і на десерт пиріг із гарбуза з яблучним пюре. І все це прямо у вагоні поїзда, який прибув з Києва. Поки їхали зі столиці до Харкова, встигли спекти ці дві велетенські індички. Одна індичка, вага індички 25 кілограм. Чи важко її готувати? Ні, саме головне для такого м'яса готувати на низьких температурах. Тобто цю індичку ми готували 120 градусів, 5 годин. І потім вона спочатку ніжно розвалюється. І після того, як вона приготувалася, її треба зробити скоринку. 200 градусів, змачуємо медом, і робимо скоринку десь 15, і все. Далі, прямо у вагоні, їжу розкладають у коробки, які потім роздадуть людям. Першу індичку винесли і розрізали на пероні Харківського вокзалу. Майже тисячу коробок з обідами роздали волонтерам і співробітникам «Укрзалізниці», які забезпечували її роботу в найважчі часи. Я працюю експедитором дорожньо-почтової експедиції. Де будете смакувати? Ну, мать, тут. Цей поїзд розробили українські залізничники на кошти американських благодійників. Це звичайний пасажирський вагон, котрий був, скажімо так, відставлений від експлуатації. Ми його відремонтували, поставили на колеса, як то кажуть. А всередині вже він був переобладнаний. Цей поїзд – це весь поїзд кухня. Він має 6 вагонів. На борту у нас є вагон з водою, вагон з генераторами, вагон з холодильниками, рефрижераторами. У нас є два вагони – це лише кухня і нічого більше. Вагон, де можуть люди відпочивати і готуватися до роботи, помитися. Тут є своя душова кабіна, своя пральна машинка. Потяг завжди заправлений і готовий за день дістатися в будь-яку точку країни. Потужні генератори, морозильні камери з продуктами, великий запас води і дизелю. Його обслуговують 14 кухарів і 7 залізничників. Це щонайменше 10 тисяч порцій. Поїзд має автономність розрахункову в залежності від пікової 10 тисяч на день видачі. Це від 5 до 7 днів. Тобто тиждень поїзд може працювати автономно. Тож поїзд вирушає туди, де найбільш скрутно. Наступна зупинка – місто Ізюм. Везуть майже 1000 порцій. З питань безпеки людей саме сюди на вокзал до поїзда не запрошували. Розфасовані обіди завантажать на авто і розвезуть по місту. Тут теж розрізають індичку для ізюмських залізничників. Пустили вас сьогодні, які відчуття? Які емоції? Обалденні. Да? Да. Це треба десь присісти та попрацювати. Ви на залізниці працюєте, да? Да. А ким? Електромонтером. Важко зараз працювати? Ну, звісно, важко. Людей немає, не вистачає. А ще порції роздали комунальникам, дітям із малозабезпечених сімей і літнім людям. Ізюм був півроку в окупації, Ізюм дуже постраждав, і самі будівлі, і люди. Вже більше року як пройшло визволення, але при тих руйнуваннях, при тим, що тут в Ізюмі творилося, поки ми ще не стали, так сказати, на цивільні рейки. Тут, у терцентрі, живе 28 пенсіонерів, які потребують допомоги. Смачно, це так. Смачно. Здається, це пташина, чи індик, чи качка. Таке приємне, радісне відчуття. І турботливість ця є. Це свідчить про те, що не байдуже до наших. Деякі з цих людей після обстрілів Ізюма залишилися без своїх хат і без рідних. Тож для них такі гостинці – справжня подія. Зоя Івановна, це до вас прибули гості, а ну смакуйте. Смачне? Я знаю, що у них там день подяки, я знаю, що вони їдять індичку. Хотілося б там побути. Після першого рейсу вагон технічно допрацюють і будуть далі їздити туди, де допомоги чекають найбільше. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».